430. Стільки українських дітей загинуло через дії рашистів за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більше 800 поранені. Тисячі втратили дім, батьків і друзів. Десятки тисяч малюків змушені пережити жахіття війни. Дітворі доводиться чути обстріли, пронизливі звуки сирен, сидіти в темряві, без води та газу. Востаннє таке горе у Європі переживали діти Другої світової війни. І сьогодні на алеї поруч з Львівським медичним університетом польські дипломати організували виставку малюнків. Їхні автори – діти-свідки Другої світової війни і війни сучасної. Пожежі у житлових будинках через бомбардування, переселення, вбивство на вулиці – це малюнки польських діточок 1946-го. Поряд із ними – малюнки маленьких українців 2022-го. Зображення відрізняється якістю барв, паперу, але, на жаль, не сюжетами. Хіба що тепер українці малюють ще свою тугу за домівкою. Виставку «Мамо, я не хочу війни» організувало польське консульство у Львові, аби показати, що війна в будь-який час впливає на малюків однаково. То діти, вони переживають все так, як вони це оглядають. Тут видно, що війна викликає такі самі відчуття у дітей. Переважно вони малюють танки, малюють ракети, малюють літаки. На зображеннях дітей можна побачити винуватці війни. Це нацистів тоді та рашистів зараз. Однак на одному зі стендів пусто. Адже діти 40-х, які страждали від насильників, як німецьких, так і радянських, не мало права малювати військових СРСР у поганому світлі. Але історія про це пам'ятає, аби про це знали усі. Виставку із малюнками презентували чи не у всіх країнах Європи та у США. Сотні дітей, які втратили батьків, які втратили рідних, які втратили близьких, сім'ю. І я думаю, що це велика трагедія, і тільки такими засобами мистецтва ми можемо достукатися до багатьох сердець, до багатьох країн світу. Дуже сумно усвідомлювати, що це повторюється ще раз. Дуже тяжко розуміти, читаючи вік дітей і розуміючи, що це маленькі діти, які вже побачили стільки всього жахливого.